Unifier триватиме. Канада оголосила про продовження програми ще на 3 роки. Незмінних не буває. Єдиний на тепер президент Казахстану оголосив про відставку. І тварини не для цирку. Суд щодо скасування заборони завершився відкликанням позову. Актуальні та важливі події дня, що минає, оглядаємо у випуску новин у студії. Олексій Фадєєв. Вітаю. І насамперед повідомлення з фронту. Від початку доби ворог кілька разів атакував українські позиції на Луганщині. Двічі з мінометів 120-го калібру і гранатометів окупанти обстріляли наші підрозділи поблизу Новоолександрівки. Із мінометів калібру 82 бойовики били по Новолуганському. Минулої доби російські найманці також із великокаліберних мінометів атакували наші опорні пункти на Луганському напрямі. Від кулі ворожого снайпера загинув один армієць. Смертельне поранення дістав кулеметник Євген Кирич. Чанин, коли відбував атаку найманців. Загиблого посмертно представлено до нагороди, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Поранених бійців, які тримають оборону на півдні Донеччини, а нині проходять курс реабілітації, сьогодні нагородили державними відзнаками. До військового шпиталю у Маріуполі завітало командування операції Об'єднаних сил. Це 61-й Маріупольський шпиталь. 2 дні тому сюди доправили 2 поранених забороненою Мінськом. Міною калібром у 120 мм. Об'єднані сили не залишили зазначені дії без відповіді. Ворог отримав сповна. Розуміючи те, що нашим воїнам необхідне якісне лікування, ми сьогодні передаємо медичне устаткування. Тут допомога на більш ніж 500 000 гривень. Найголовніше – ортези для поранених суглобів. Одного з тяжко поранених уже евакуювали до Дніпра. Інший продовжує лікуватися тут. Особисто з рук командувача операції Об'єднаних сил отримує козацький хрест 1-го ступеня. Ну, підемо на поправку і будемо так, бити ворога далі, так? Звісно. Поки не вийде. Хоч сьогодні на позицію. Сьогодні не треба? Да, тобто кожен день у нас проводиться евакуація на Дніпро, на Запоріжжя. Вистачає, чого не вистачає? Ну, зараз все вистачає, то такого нема, що не то, що там зараз вже досвіду вже набрались, тому порівняно з 14-м роком, 15-м, це є чим зрівняти. За кілька десятків кілометрів звідси, після масованої атаки російських найманців, довелося серйозно провчити ворога. Ворог настільки неочікуваний і непередбачений, тому ми очікуємо на різноманітні обставини та на найстріднішу обстановку. Бувають іноді обстріли з іншої сторони, а так все нормально. Розуміло. Відповідь адекватно даєте? Так точно. Напередодні виборів, за даними розвідки, які оприлюднив Сергій Наєв, слід очікувати агресивних дій ворога. Ми очікуємо провокаційних обстрілів, ми очікуємо обстрілів навіть із важкої артилерії. Голосування відбудеться на спеціальних виборчих дільницях, які утворили рішенням Центральної виборчої комісії. Кожному військовослужбовцю буде дано право свого волевиявлення. Поки що після завданих втрат ворог принишк. Вдень після Маріуполя не чутно пострілів, утім ця тиша оманлива, вважають наші солдати. Інтенсивність бойових дій у Приазов'ї дещо знизилася, але ситуація загалом залишається неспокійною. Наші військові очікують початку провокативного вогня з боку противника щохвилини. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Віталій Ліщук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Канадський уряд продовжить військову тренувальну місію Unifier в Україні до кінця березня 2022 року. Про це повідомила прес-служба посольства України у Канаді. У складі місії 200 канадських військовослужбовців, які навчають українських колег тактики та снайперської майстерності, навичок польової медицини, розмінування, забезпечення правопорядку у війську та логістиці. Канада розпочала місію у вересні 2015 року, і за 4 роки канадський вишкіл пройшли близько 11 тисяч українських вояків. Норвегія зібрала докази того, що Росія глушила сигнали GPS під час нещоданних військових навчань НАТО. Про це напередодні повідомив міністр оборони країни Франк Бакке-Єнсен. Відповідні дані офіційний Осло вже передав своєму східному сусідові. У Москві документи пообіцяли експертно вивчити. Нагадаю, у листопаді Норвегія і Фінляндія під час військових навчань звинуватили РФ у влаштуванні штучних збоїв у режимі роботи GPS. Перешкоджання сигналам, зокрема, вплинули на навігацію цивільної авіації в Арктиці. У Кремлі свою причетність до інциденту уперто заперечують.
У Празі донедавна працював великий російський центр кібератак. Про це повідомило чеське видання «Респект», яке провело власне розслідування. Журналісти з'ясували, що російські спецслужби влаштовували хакерські атаки через дві комп'ютерні фірми, які начебто продавали обладнання та програмне забезпечення. Частину техніки для цих фірм привезли з РФ автівкою тамтешнього посольства з дипломатичними номерами. Зловмисників викрили ще на початку 2018 року. Помста родичці чи терористичний акт. У Нідерландах розглядають кілька версій щодо причин стрілянини в місті Утрехт. Нагадаю, напередодні уродженець Туреччини відкрив вогонь по пасажирах трамваю. Троє людей загинули, ще п'ятеро зазнали поранень. Стрілка вже затримали. Усі відомі деталі викладає Тетяна Логунова. На цих кадрах затримання стрілка із Утрехта Гьокмена Таниша. Уродженця Туреччини, який проживав у Нідерландах, поліція заарештувала у житловому будинку в центрі міста вчора увечері. Усю ніч його допитували, але мотиви нападника і досі встановити не вдалося. Принаймні, правоохоронці розробляють дві версії. Одразу після стрілянини основною версією слідства був терористичний акт. Влада Утрехта до максимального підвищила рівень терористичної загрози. Пізніше з'явилося ще одне пояснення. Стрілок міг відкрити вогонь на ґрунті сімейної суперечки. Він нібито хотів убити власну родичку, а поцілив ще й в людей, які намагалися захистити жінку. Втім, більше правоохоронці схиляються все ж таки до версії теракту. ЗМІ повідомляють, в автівці стрілка знайшли лист, який вказує на терористичний слід. Його зміст не розголошують. Але відомо, що крім Гьокмена та Ниша затримали ще двох людей, які можуть бути спільниками. Паралельно з владою Нідерландів власне розслідування проводить і Туреччина. Одні кажуть про особисті мотиви, другі про теракт. Шеф нашої розвідки працює над цим питанням. Він пообіцяв зателефонувати, як тільки вдасться зібрати інформацію. Чекаємо. Утрехтський стрілок – добре відомий місцевій поліції. Його не раз притягали до відповідальності за крадіжки, пошкодження майна і замах на вбивство. А два тижні тому проти нього почався черговий судовий процес за звинуваченням у зґвалтуванні. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Французька влада оголосила про заборону протестів на Єлисейських полях та в інших кварталах Парижа, Бордо і Тулузи, які постраждали від мародерів під час останніх демонстрацій. Про заходи, яких вживатимуть, у матеріалі Олени Абрамович. Спалені бутіки та автівки, розгромлені десятки вітрин. Масштаби мародерства під час протестів жовтих жилетів минулої суботи набрали небачених раніше масштабів. Із 10 тисяч протестувальників агресивно поводились 1500, повідомила французька влада. Прем'єр звільнив очільника паризької поліції та оголосив, більше у центрі міста жовті жилети не протестуватимуть. Ми розробляємо стратегію боротьби з ультрарадикалізованими рухами. З наступної суботи і за потреби в інші дні ми заборонимо жовтим жилетам протестувати у певних районах, якщо дізнаємось про присутність екстремістів і наміри вчинити акти вандалізму. Мова не йде про обмеження конституційних прав на самовираження. У жодному разі, наголосив уже французький президент під час чергового туру національних дебатів. Мирні протести і вандалізм – це не сумісні речі, наголосив він. Оголошення, які зробив прем'єр-міністр, не є результатом безсилля. Це реагування зі встановлення громадського порядку в нашій конкретній ситуації, коли діє зграя хуліганів, а не мирний протест. Саме тому ми забороняємо демонстрації у певних зонах. Стратегія підтримання безпеки також зміниться. Поліція застосовуватиме дрони і засоби відеоспостереження для виявлення порушників під час мітингів. І матиме більше повноважень за необхідності розігнати бунтівників. Тим часом жовтожилетники продовжують виходити на вулиці. Сьогодні мирно. Громадяни зараз спостерігають намір президента проводити дебати у формі «Я вас слухаю, але ви нічого не знаєте, тож я роблю, що хочу». І це, як на мене, гра з вогнем. Гнів наростає у цій країні. Усі це знають, і він у тому числі. І не відповідати на соціально-критичну ситуацію – то гра з вогнем.
Протести жовтих жилетів у Франції тривають з осені минулого року. Переважна більшість учасників руху виступають проти агресії та погромів. Утім, великі марші, які відбуваються щосуботи, рідко обходяться без вандалізму. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Угода для підстрахування. Велика Британія домовилася з Ісландією та Норвегією, що взаємні напрацьовані торговельні зв'язки залишаться чинними навіть у разі виходу Альбіону з ЄС без угоди. Документ парафували, а наступного тижня мають офіційно підписати. Британія намагається оновити близько 40 двосторонніх торговельних домовленостей перед виходом з Євросоюзу, а Брекзит має відбутися 29 березня. Представники лідера венесуельської опозиції Хуана Гуайдо взяли під контроль три дипломатичні об'єкти Венесуели в США. Про це повідомила Reuters із посиланням на тимчасового повіреного у справах Венесуели у Сполучених Штатах Карлоса Веккіо. Адміністрації Мадуро свою чергою назвали такі дії окупацією посольств і закликали владу США вжити заходів для її припинення. У Каракасі вважають, що така передача контролю над дипустановами порушує міжнародне право на захист дипломатичної власності. Нагадаю, 23 січня Мадуро розірвав відносини з Вашингтоном і відкликав дипломатичний і консульський персонал зі Сполучених Штатів. Утім, 12 із 55 співробітників вирішили таки залишитися у Сполучених Штатах і підтримати Гуайдо. Надалі майже сенсація. Президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв пішов у відставку. Про це він оголосив сьогодні у спеціальному телевізійному зверненні до нації. Тимчасово виконувати обов'язки лідера країни буде спікер Сенату Касим Жомарт Токаєв. Нагадаю, Нурсултан Назарбаєв незмінно очолював Казахстан із квітня 90-го року. У квітні 2015-го на дострокових виборах його переобрали вже на п'ятий президентський термін. І тоді він набрав майже 98% голосів виборців. Все, що необхідно зробити. Цирк із тваринами чи без? Сьогодні столичний окружний адміністративний суд розглядав позов проти рішення КМДА заборонити пересувні цирки з тваринами на території Києва. Під стінами суду зібралися зооактивісти, аби висловити свою позицію. Тож, що постановили судді, знає Магда Кривов'яз. Багатотисячні акції за цирк без тварин відбулися по всій Україні. Цирк без тварин! Цирк без тварин! Сотні опублікованих відео про те, в яких умовах утримують тварину цирку і як саме здійснюється їх дресура. Ведмедів вчать танцювати, нагріваючи під ними підлогу під певну музику. І тварина, потім згадуючи цей біль, починає піднімати лапи по черзі, просто коли лунає та сама музика. Для слонів використовують так звані анкуси, це великий гак, який на арені можна побачити таку велику тростину з квіткою в кінці. Будь-яка дресура тягне за собою знущання. Три роки шаленої боротьби, зрештою, в деяких містах України, Києві, Івано-Франківську, Львові, Дніпрі та Рівному на місцевому рівні чиновники забороняють шапіто. І ось рік по тому під окружним адміністративним судом Києва знову збираються зоозахисники з тими самими гаслами, що і раніше. Адже тут слухають справу проти рішення столичної влади заборонити пересувні цирки з тваринами. Ми за цирк без тварин! С самого детства я, в принципе, ненавижу эти цирки с животными, и в детстве я плакала по этому поводу. Это неоправданная жестокость. Вони утримуються в клітках неналежної площі, тобто вони не можуть ні лягти, ні сісти, їм не дають води. Вони постійно закриті. Ви розумієте, от для людей найгіршим покаранням для людини є позбавлення волі за страшні злочини. За що їх позбавляють волі? Продюсерський центр гастролі в Україні подав до суду і вимагає скасувати заборону КМДА. Засідання тривали майже рік, проте на вирішальне слухання представники позивача не приходять. Від позивача з'явилися? Від позивача не прибули, так? Да? Однак передають клопотання про відкликання позову. Суд таке прохання задовольнив. Адміністративний суд ухвалив клопотання представника приватного підприємства «Продюсерський центр гастролі в Україні» задовольнити, залишити без розгляду позовну заяву. А це означає, що розпорядження КМДА залишається дійсним і жодних виступів пересувних цирків з тваринами, принаймні у Києві, не буде. Магда Крива, Сергій Масоєдов, новини, телеканал «Інтер». Порятунок 4-річної дитини у Черкасах перетворився на скандал. Почалося все з того, що хлопчик сам гуляв на дворі та загубився.
Небайдужі викликали патруль, аби той знайшов батьків та доправив дитину додому. Але щойно поліцейські переступили поріг помешкання, мало не зомліли від побаченого. Льоша, а ти відкуди прийшов? А підійди до мене, пожалуйста. Так починалась історія порятунку 4-річного Олексія. Дитина заблукала в одному зі спальних районів Черкас. Пояснити поліцейським, де живе, малий не зміг. Його будинок шукали кілька годин, та коли зайшли в оселю, жахнулись. Тут, коротше, капець, визиває зразу і віналку. Тут двоє дітей, одна геть повзає. Обшарпані стіни, пліснява, пляшки з-під алкоголю, таргани та цілковита антисанітарія. Однак більше поліцейських шокувало не це, а відсутність батьків. Олексій і його півторарічний брат були самі. Діти були брудні, недоглянуті і голодні. Дякувати сусідам, які предоставили продукти харчування, та ми покормили їх з допомогою сусідів. Діти все з'їли і, я думаю, навіть ще хотіли. За словами сусідів, діти мешкають у квартирі з бабусею та мамою Оленою. Люди кажуть, родина неблагополучна. Матері хлопчиків поліцейські телефонували впродовж години, та раніше за неї на місце прибули працівники служби у справах дітей. Її керівниця запевняє, сім'я на обліку в них не стояла, але інспектори часто сюди навідувалися. Були, залишали записки і телефонували, ніхто не прийшов, ніхто не відгукнувся. І двері взагалі їм не відкривали, ну ясно, чого не відкривали, бо якби побачили, то вирішувалося питання. Але ж ви ж розумієте, що ми не можемо, ні поліція, без ухвали суду, ми не можемо зайти в квартиру. Матір хлопчиків виправдовувалася, мовляв, виходила у справах та була впевнена, що за дітьми наглядає їхній батько. Проте на камеру говорити жінка не захотіла. На пропозицію працівників соцзахисту тимчасово прилаштувати малечі у санаторій і навести лад у квартирі теж не пристала. Іначе ми просто приїдемо і виконком прийме рішення про негайне вилучення дітей із сім'ї в зв'язку з загрозою життя та здоров'я. Просто заберемо. Цю ніч хлопчики провели удома, та відсьогодні служба у справах дітей уже готує документи, щоб забрати їх від ненадійної матусі. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Ну а далі про турботу про дітей. Дитячі спортивні майданчики, що з'являються по всій країні, один із результатів децентралізації. Про таке сьогодні заявила Марина Порошенко, яка відвідала херсонський інтернат для дітей із вадами слуху. Там дружина президента відкрила новий спортивний майданчик, а в Новій Каховці, це в області, завітала до інклюзивно-ресурсного центру. До національного проєкту з розвитку інклюзивної освіти область долучилася ще в листопаді 2017 року. Ну а нині на Херсонщині працює вже 101 заклад для дітей з особливими потребами. А загалом по Україні таких центрів вже близько 600, і в них навчаються понад 12 тисяч дітей. Дуже приємно, що в областях зараз приділяється увагу підтримки і розвитку позашкільної інклюзивної освіти. Коли діти з особливими освітніми потребами можуть долучитися до занять спортом і до участі в художній самодіяльності. І дуже важливо для нас всіх зберегти цей розвиток. Уваги громади та влади терміново потребує районна лікарня у селищі Великий Березний на Закарпатті. Місцеве фізіотерапевтичне відділення радше нагадує, що середнє між будинком із приводами та смугою перешкод. Навіть просто пройти місцевими коридорами та ще проблема. Тутешні лікарі бідкаються, частина споруди просідає, а коштів на ремонт немає. Пацієнти скаржаться на відсутність опалення. Чому в такому занедбаному стані опинилася єдина лікарня в районі? Дивіться далі. Потріскані стіни, просідає дверна рама. Вікторія Савка показує кабінет, де щодня кількадесят пацієнтів проходять фізіотерапевтичні процедури. Страшно, але що робити, не є де бушися звернути, мусить з дітьми ходити. Уже кілька років поспіль пацієнти Великоберезнянської райлікарні лікуються в таких умовах. Праве крило медзакладу розвалюється на очах. Триповерхова будівля майже на 40 місць просідає. Страшно ходити коридорами, стіни в глибоких тріщинах, підлога йде хвилями. Однак і це не єдині проблеми закладу. Холодно. Ну так коли, як знаєте, є погода. Вонка мало тепліше, та й тут тепло. А так, та то вже не батареї холодні. Таракани, що ж навіть прийти, ходять по стіні.
У палатах терапевтичного відділення холодно, а з розеток стирчать оголені дроти просто над головами хворих. Стіни уражені пліснявою. Неприємний запах у коридорах, а в туалеті повна антисанітарія. Заступник головного лікаря каже, донедавна зі стін ще й капало, бо дах лікарні був дірявий. Усе затекло, стіни потекли, всякі уголки все попліснило, тому що треба було відповідні кошти. Знайшлися кошти. Використано десь коло 350 тисяч гривнів. І ви бачите на сьогодні, що робота зроблена якісно. Через систематичне недофінансування заклад нині у жахливому стані. Голова райдержадміністрації розповідає, минулого року кошти на ремонтні роботи отримали. Розпочали реконструкцію дитячого відділення, лагодять і покрівлю. Замінили 150 метрів труб водопостачання. Однак, коли їх запустили, жахнулися. Лічильник, як почав крутити, то там тонами води йшло у день. І коли ми вже то засекли, що там все протікало, от така приблизно ситуація була з водозабезпеченням. Великоберезнянський район дотаційний на 84%. Близько 2,5 мільйонів гривень йде на утримання закладу. Для косметичних ремонтів на поліклініку та лікарні виділили майже 70 тисяч гривень. І цього катастрофічно не вистачає. З обласного бюджету пообіцяли 1,5 мільйона на ремонт теплотраси. А ось праве крило будівлі, що просідає, сподіваються полагодити коштом спонсорів. Різні варіанти, робиться кошторисна документація. Або то буде в вигляді, допоможуть нам Євросоюз. Ну, теж кошти треба. Кошторисна документація, може, 150-200 тисяч гривнів. Тож надія лише на те, що гроші віднайдуть. Інакше, кажуть лікарі, перший поверх лікарні доведеться закрити. Іванна Іліна, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер. От західноукраїнські фермери, які вирощують яблука, не мають нормальних ринків збуту. Вони вимушені позбуватися врожаю за копійки. Так, за словами аграріїв, значною мірою така ситуація склалася через російську воєнну агресію на Донбасі. Раніше значну частину зібраного продавали на тепер тимчасово непідконтрольним та анексованим територіям, а також за східний кордон. Нема збуту. Закрили, дивіться, зробили війну в Донецьку, ми ще туди, Росію закрили. У Європі нас не треба нікому. Ми їх виростили і викидаємо по 70 копійок на завод, а депутати наживаються на нас. От наша проблема. Опозиційна платформа «За життя» наполягає на необхідності повернути державне регулювання цін. В той час, коли відбувається збідіння людей, державне регулювання – це один із державних інструментів, які хоч якось можуть захистити купівельну спроможність людини. Продовжуємо випуск. ДТП у Запоріжжі. Одна людина постраждала сьогодні, коли позашляховик протаранив маршрутку. А пасажирський автобус не доїхав до кінцевої зупинки якихось 100 метрів. На перехресті водій Хаммера не пропустив мікроавтобус. Після зіткнення бус проїхав ще кілька метрів, зачепив припарковані на узбіччі два легковики, після чого перекинувся. Постраждалого пасажира маршрутки забрала швидка. Розбираються в цьому правопорушенні, в якому правовому полі буде воно, або ж в адміністративному, або ж вже в кримінальному. Тому що вони не дивляться на знаки, не пропускають. Ми ж то їдемо по головній оттуда, а їм уступити дорогу. Не знаю, чому вони так їдуть. У мене теж була ситуація, але я остановив машину. Щонайменше троє людей загинули і двоє зникли внаслідок повеней уздовж річок Міссісіпі та Міссурі у Сполучених Штатах. Річки повиходили з берегів, шквальний вітер зриває дахи будівель, зруйновано мости і дороги. З окремих населених пунктів евакуювали людей. Понад 870 жителів доправили у тимчасові притулки. Губернатор штату Небраска оголосив надзвичайний стан. Там через негоду під воду йде стратегічна авіабаза ОФАТ, де дислоковані так звані літаки судного дня. Боїнги призначені для президента і вищих посадових осіб США на випадок ядерної війни. Загалом на територіях, охоплених стихією, проживає близько 10 мільйонів людей. Лихо спричинив циклон, який налетів на середній захід країни 15 березня. І ще одна країна заборонила польоти літака Boeing 737 MAX на своїй території. Алжир приєднався до держав, які закрили свій повітряний простір для лайнерів цього типу. Після авіакатастрофи в Ефіопії, котра 10 березня забрала життя 157 людей. Раніше польоти нових Боїнгів заборонили країни ЄС, Туреччина, Канада, США, Австралія та Україна. Постачання літаків 737 MAX тимчасово припинила і компанія-виробник Boeing.
Підірвати астероїд та, можливо, отримати відповідь на питання про походження сонячної системи збираються японські астрофізики. Як заявили в японському агентстві з аерокосмічних досліджень, 5 квітня на астероїд Рюгу, що рухається навколоземною орбітою, за допомогою апарата Хаябусу-2 планують скинути 2-кілограмову бомбу. Вона завбільшки із бейсбольний м'яч. На місці вибуху утвориться кратер. Звідти, як припускають науковці, японський космічний апарат зможе відібрати зразки для досліджень. І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він буде о 20:00. Не пропустіть. А я прощаюся до завтра. На все добре.